Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд її. Сьогодні в мої руки потрапив доволі таки цікавий гаджет. Я впевнений, він вам точно сподобається. Я думаю, ви пам'ятаєте, нещодавно я знайомив вас з компанією Техномобайл. Ось в мої руки зараз потрапила новинка цієї компанії Камон 12 Air. Скажу чесно, цей смартфон бюджетного рівня, але спочатку, як я його тільки отримав, я не міг повірити, що це смартфон дійсно бюджетного рівня. А знаєте чому? В першу чергу, ось така приваблива задня спинка. Далі. Виріс в дисплеї та ще деякі круті фішки, про які я постараюся розповісти вам у цьому огляді. І я впевнений, ви точно будете здивовані. Ну що ж, лайк під відео і додивляйтесь обов'язково до кінця, а я погнав до тестів цього смартфона. Смартфон я отримав без коробки та комплектації, але на сайті виробника зазначено наступне. Це зарядний блок живлення, кабель мікро-USB, силіконовий чохол, гарнітура, інструкція та скріпка. Скажу чесно, комплектація хороша. Але я впевнений, ви вже ніяк не можете дочекатися, коли я назву ціну на цей смартфон. І чесно сказати, я думаю, що ви будете здивовані. Як завжди, заходимо на e-каталог, вибираємо потрібну модель смартфона та натискаємо порівняти ціни. Бачимо, що мінімальна ціна розпочинається від 3399 гривень. Є можливість переглянути перелік магазинів, в яких доступний цей смартфон, а також вибрати найдешевшу ціну для себе. Все дуже зручно та головне просто. Я посилання залишаю в описі під відео, тому кому буде цікаво, можете скористатись. Щодо дизайну, скажу відверто, смартфон мене здивував. Враховуючи його ціну, виглядає він привабливо. В першу чергу це передня частина смартфона, дисплей діагоналі 6,44 дюйма з вирізом під фронтальну камеру. Що скажу, чесно, я ще не зустрічав в такому ціновому сегменті. У верхній частині причаївся слуховий динамік та поруч датчик наближення. Але на цьому не закінчується здивування. Задня спинка смартфона виготовлена з пластику та привабливо переливається. Має свій спеціальний градієнт. Як мене запевнив представник бренду, він не такий, як і в інших, і є запатентований. Тут також розмістилась основна потрійна камера, спалах та сканери відбитку пальця. А трішки нижче – логотип виробника. На лівій грані розташований повноцінний лоток під 8 карти та карту пам'яті. А також присутній ущільнювач протипилу. На правій грані розмістилась кнопка гучності та кнопка увімкнення. Верхня грань у смартфона порожня. А ось на нижній розташований отвір під навушники, мікрофон, порт мікро-USB та динамік. Смартфон обладнаний дисплеєм діагоналі 6,44 дюйма з роздільною здатністю 1600 на 768 пікселів та щільністю їх 269 ppi. В цілому якість дисплею як для бюджетника нормальна. Він вас нічим не здивує, але я впевнений, точно не розчарує. В налаштуваннях ви, як завжди, можете увімкнути фільтр синього світла, вибрати потрібний масштаб тексту, а також при потребі приховати виріс камери. В цілому, на мою думку, дизайн – це основна фішка цього смартфона. Як спинка, так і дисплей дадуть відчути своєму покупцю дійсно те відчуття, що цей смартфон коштує своїх грошей. Ось тут, звичайно, і проявляється вже бюджетність пристрою. За його роботу відповідає процесор MediaTek Helio A22, який виготовлений по 12-нанометровому техпроцесу та має на борту 4 ядра з частотою 2 ГГц. Відеоприскорювач у нас PowerVR GE8320. У смартфона 3 ГБ оперативної пам'яті та 32 ГБ вбудованої. Якщо ж вам мало вбудованої пам'яті, вам недостатньо, тоді ви з легкістю можете скористатися картою пам'яті від Goodram Iridium X. Це якісна швидкісна карта пам'яті, яка володіє швидкістю читання 100 Мбіт в секунду та швидкістю запису 70 Мбіт в секунду. Ви з легкістю можете записати 4К відео, робити фотографії в повній роздільній здатності 48 Мбіт. І цього об'єму вам буде достатньо. За безпеку та надійність даних можете не переживати. Посилання на цю карту пам'яті знаходиться в описі під цим відео. Кому цікаво, хто бажає придбати, посилання там спеціально для вас. Цієї продуктивності вам буде достатньо для повсякденних завдань. Ось для ігор точно ніяк. Папч на мінімалках місцями підгальмовував, але це і не дивно. У смартфона потрійна основна камера та перший модуль на 16 Мбіт світлосили F1.8, другий модуль на 5 Мбіт світлосили F2.2 ультраширокий та третій модуль на 2 Мбіт для ефекту боке. Світлопору на смартфон можете зробити непогане фото з хорошою колірною передачею та деталізацією. Є також і ультраширокий модуль. Він не може похвастатись такою деталізацією, але зате має хороший кут захоплення. Є також і підтримка двократного оптичного зуму, який
теж справляються зі своєю роботою непогано. Результати ви зараз бачите на своїх екранах. Звичайно, присутній портретний режим, але тут він мене чомусь зовсім не потішив. Помилки під час замилення, особливо це помітно по контуру об'єкта. Щодо нічної пори, тут, звичайно, результат очікуваний. На основний модуль можна зробити ще більш-менш нормальне фото, хоч і з низькою деталізацією. Відео смартфон записує Full HD 30 кадрів в секунду. Тест запису відео на смартфон Camon 12 Air. Це в нас Full HD 30 кадрів в секунду. Зараз перевіряємо роботу стабілізації, легка ходьба. Зараз зробимо легке пришвидшення для того, щоб оцінити, як вона тут справляється. Робимо пришвидшення легке. Така в нас якість. Зараз перевіряємо роботу автофокусу, наскільки швидко він справляється зі своєю роботою. Трішки довговато, якщо фокус втрачається, потрібно все ж таки зупинитися, і тоді, в принципі, все нормально. Ось така в нас якість. Оцінили якість самого відео. І, звичайно, також почули якість запису звуку на даний смартфон. Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів світлосилою f2.0. Світлопору отримуєте середні по якості фото з мінімальними шумами навкруги. Присутня також підтримка портретного режиму. Працює він також не ідеально, але добре, що він тут є. В нічну пору фото виходить з великою кількістю шумів та з поганою деталізацією. В цілому, на мою думку, камери в цього смартфона звичайнісінькі, як для своєї цінової категорії. Як і очікували, з світлопору ви можете зробити більш-менш хороше фото, як тільки втрачається освітлення, фото різко втрачає, звичайно, свою якість та деталізацію. На рахунок поліфонічного динаміка тут дива не стали. Звичайнісінький бюджетний звук. Дзвінок ви не пропустите, але музику слухати не думаю, що усім підійде. Щодо слухового динаміка та мікрофона, тут все в порядку. Я чую співрозмовника добре, і він мене також. У смартфона встановлений акумулятор на 4000 мАч. Враховуючи немаленьку діагональ та бюджетний процесор, можна розраховувати на день-півтора в середньому режимі використання. Мої тести автономності показали такий результат. За 30 хвилин відео в YouTube смартфон втратив 5%, а за 30 хвилин група Apps втратив 8%. Тести проводив на максимальній яскравості. Заряджається смартфон від стороннього блоку живлення за 30 хвилин на 18%. У смартфона присутні два методи розблокування. Перший – це сканер обличчя. Працює він у більшості випадків справно. Інколи задумується, якщо недостатньо освітлення. Другий – це сканер відбитку пальця, який є швидшим та безпечнішим. Смартфон підтримує Wi-Fi 2.4 Гц, Bluetooth 5.0, GPS та FM-радіо. Смартфон працює на базі Android 9, який прикритий фірмовою оболонкою HiOS 5.5.2. Оболонка працює справно та без гальмувань. В цілому я можу відверто сказати, виробник зробив ставку саме на дизайн в цьому смартфоні. І я впевнений, він не прогадав. Тому що багато зараз покупців, в принципі, не розбираються в гаджетах і навіть не хочуть це робити. Їм головне, щоб смартфон виглядав привабливо, та, в принципі, все, і виконував основні функції, які на нього покладають. Я впевнений, таких багато. Якщо так, тисни лайк, якщо ти такий під цим оглядом, щоб ми знали, скільки таких людей, хто, в принципі, не запарюється, просто вибирає смартфон. По вигляді сподобався, взяв і купив. Ну і звичайно, свої думки про цей смартфон обов'язково пишіть в коментарях до цього огляду. Не забувайте підписуватись на канал Огляд і не забувайте тиснути на дзвоник. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.